Турецька, італійська, іспанська та грецька. На тернопільському ринку стартував продаж мандарин. Продавчиня Тетяна Мамедов каже, продає сорт мандарин «Клементина» та «Сацума». Є турецькі 60 кілограм, є Греція 70 кілограм, є Іспанія 90 кілограм. На прилавках можна знайти мандарини з Туреччини від 55 до 60 гривень за кілограм. Мандарини із Італії, Греції та Іспанії стартують від 70 до 85 гривень. Продавець Назар Дзюбак продає мандарини на гурт. Чоловік каже, першими привозили турецькі мандарини. Їхня ціна на гурт – 50 гривень за кілограм. Хороша в якості, солодка, красива, сорт Дубеш. Також на гурт продає сорт мандарин «Клементина». Ціна за кілограм – 65 гривень, каже Назар Дзюбак. Ця клементинка буде солодша, ніжніша на смак, не буде мати прожилки. Бо, наприклад, в співвідношенні з Туреччиною вона буде, Турція має таку прожилку. Сезон мандарин триває від середини листопада до середини березня, каже продавець-постачальник Андрій Блашків. Найкраща мандарина по смакових якостях – це йде Італія і Іспанія в даному тому за рахунок того, що кліматичні умови і погода там більш сприятлива. На другому, скажімо, місці після Італії і Іспанії все ж таки Турція. Вона сама перша починається і найдовше вона триває по часу за рахунок різних сортів. Державна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи провела дослідження на вміст нітратів у мандаринах. Для цього обрали сорт «Клементина», каже виконувачка обов'язків завідувачки лабораторної ветеринарно-санітарної експертизи Лідія Буба. По даних сьогоднішнього дослідження, вміст нітратів цитрусових складає 3,9 міліграма на кілограм. Допустима норма – до 60 міліграм на кілограм. Значить, цитрусові цілком безпечні для споживання для людей. Лідія Буба розповіла, за якими ознаками можна розпізнати якісну мандарину. Зовнішній вигляд, колір, консистенція, запах, пружність, смак. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.